Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Біля Верховної Ради мітингують аграрії. Вони протестують проти законопроєктів про продаж сільськогосподарської землі. Учасники акції принесли труну свинею. Прийшли з плакатами ні розпродажу України, ні продажу землі олігархам. З Тернопільщини приїхали 150 аграріїв, з Львівщини також 150. Загалом участь в акції беруть близько 5 тисяч людей. Про це повідомив учасник мітингу Остап Стахів. Серед учасників акції – фермер Володимир Онисько. Якщо буде прийнятий цей закон, який пропонується сьогоднішнім урядом, це означає смерть українському фермеру, дрібному середньому першу чергу. Так? А на подальше це буде смерть українській державі. Тому сьогодні ми відстоюємо не тільки власні інтереси, як фермери, ми відстоюємо національні інтереси. Тому що якщо захоплять землю латифундисти, ми перетворимося на країну третього сорту. Нагадаю, вчора 10 аграріїв та пайовиків з Тернопільщини взяли участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради. Вони виступали проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Збиралися там ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. У Верховній Раді представники трьох фракцій вчора сказали, що будуть голосувати проти запровадження ринку землі. Це депутати від «Батьківщини», опозиційної платформи «За життя» та «Європейської солідарності». Такої ж думки депутатська група «За майбутнє». Також у понеділок, 11 листопада, президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Також 11 листопада в 13 областях України відбулися мітинги аграріїв проти продажу землі. Скликала їх Всеукраїнська аграрна рада. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському та Збаразькому районах. Голосувати за закони про ринок землі депутати мають сьогодні. Загалом документів 11. Комітет з питань аграрної та земельної політики радить ухвалити проєкт закону від «Слуги народу». Згідно з документом, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці та підприємства, створені не за українськими законами та інші держави, до 2004 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її частинами до 5 років. Військові Тернопільщини розпочали акцію «Брати по крові». У ці хвилини 30 військовослужбовців і резервістів бригади територіальної оборони та обласного військомату здають кров в обласному центрі служби крові в Тернополі. Про це розповіла офіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. Ми маємо зараз можливість таким чином подякувати людям і допомогти тим, саме тим, хто потребує нашої крові. Тому з ініціативи львівських військовослужбовців підрозділу територіальної оборони і військових комісаріатів цих областей нам була передана ця естафета від волинських наших побратимів. В свою чергу ми передаємо цю естафету Івано-Франківську. І, по суті, вже вона якби на стадії завершення, тому що практично в всіх областях вже це відбулося. Тому от сьогодні, власне, сьогодні ми зібралися в центрі переливання крові. До речі, ця здача крові буде проходити ще декілька днів. І на завтра ми плануємо залучити наших з районів, наших військовослужбовців територіальної оборони. Для дітей, знов-таки, гематологічного міського відділення. І будемо щиро сподіватися, що це, власне, допоможе оздоровлення. Буде фотографія загальна з тими учасниками, хто приймає участь. І на сторінці Facebook буде викладена ця інформація. І наші івано-франківські товариші вже чекають від нас передачі їм, власне, цієї естафети. Це повідомлення буде під хештегом «Брати по крові».
Бійці з Тернополя здаватимуть кров протягом тижня. Цю ініціативу вони перейняли від військових Волинської тероборони. Далі їх підтримують побратими з Івано-Франківщини. Вперше така акція відбулася на Львівщині 24 жовтня. 15 військових та резервістів здали кров у військово-медичному центрі Західного регіону та Львівському центрі крові. Сьогодні під час пожежі в приватному будинку в селі Зарудечко з Баразького району загинув 54-річний чоловік. Це сталося близько 9-ї години, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, повідомлення до пожежників надійшло о 7:30 ранку. Вогонь на площі 150 квадратних метрів гасили майже 2 години. На місці знайшли тіло власника будинку. Ймовірна причина пожежі, за словами Ірини Крупи, куріння в ліжку. Від початку року в пожежах на Тернопільщині загинули 42 людини, каже Ірина Крупа. У Теребовлі репрезентували документ 1938 року, який знайшли під час ремонту місцевої ратуші. Він був у металевому тубусі в куполі будівлі. Це грамота, написана польською мовою. У ній йдеться про історію будівництва міської ратуші, повідомила заступниця міського голови Теребовлі Людмила Колісник. Зараз на місці перебуває наша кореспондентка Соломія Струс. Більше про це дивіться о 17-й годині. У ці хвилини в Тернопільському технічному університеті імені Полюя презентують документальний фільм «24-й». Це стрічка про бійця добровольчого українського корпусу Степана Стефорока, який загинув в російсько-українській війні на Донеччині. Хлопець був родом з Івано-Франківщини, навчався в Тернопільському технічному виші. Цей фільм створили під час проєкту «Здобули життя вічне у бою», каже його засновник Михайло Ухман. За його словами, цей проєкт створили у 2018 році, під час нього створюють документальні стрічки про українських героїв. Фільм про Степана Стефорука знімали 3 місяці. Сьогодні в Тернополі його презентують вперше. Степан Стефорук народився 4 серпня 1995 року в селі Топорівці на Івано-Франківщині. Навчався на спеціальності «Фінанси і кредит» в Тернопільському технічному університеті. Навесні 2014 року пішов добровольцем на Схід. Був одним із наймолодших бійців добровольчого українського корпусу. Загинув 22 вересня 2014 року в бою з російськими збройними формуваннями під час мінометного обстрілу біля Пісків на Донеччині. Похований на цвинтарі в рідному селі поруч із могилою січових стрільців. У Тернополі стартував 4-й міжнародний кінофорум «Кінохвиля». Захід вперше відбувається за участі іноземних режисерів, продюсерів, сценаристів та операторів. Серед них – представники кіностудії Голлівуду Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив засновник «Кінохвилі» в Тернополі Леонід Бацюра. У нас буде презентовано проект «Від України до Голлівуду». Це велика робота компанії «Fresh Production» спільно з Держкіно, де проведено дослідження в ролі українців, формування взагалі кіновиробництва американського, в першу чергу Голлівуду. Хочу сказати, що це, напевно, буде для нас великим відкриттям, для більшої кількості глядачів, що виходець, власне, з Тернопільщини, Люба Кеска, в свій час в Голлівуді, в компанії MGM, займала позицію першого старшого віце-президента, власне, компанії MGM. І це одна з передових кінокомпаній Голлівуду. У нас буде присутній член команди лауреата премії «Оскар». Це також американець, але українського походження Євген Мамут. Кінофорум триватиме 3 дні в 2 кінотеатрах Тернополя – в Українському домі «Перемога» та «Сінема Сіті» щодня з 9 до 23 години. Про це розповів програмний директор кінохвилі Юрій Мативощук. За його словами, під час фестивалю показуватимуть стрічки, які вийшли в прокат цього року, та прем'єри фільмів. Ті стрічки, які мають до Тернополя безпосередній стосунок, це як найперше «Fox 3 Max» та «Іловайс 2014», де знімаються тернопільські актори. Також тернопільські стрічки – це окремий комплекс, це, зокрема, і те, що знімало КП «Кіно-Дністер», це стрічки Макса Мельника. Фільм-пакет, який був презентований на минулорічному фестивалі, і прем'єрний показ фільму «One Life», тобто це буде прем'єра якраз, власне, на 4-му кінофестивалі. За словами Леоніда Бацюри, міжнародний кінофорум у Тернополі відбувається в 4-те. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень. 200 тисяч з міського бюджету Тернополя, ще 200 виділили з фонду Державного агентства з питань кіно, і таку ж суму дали спонсори та меценати.
Сьогодні під час міжнародного форуму «Кінохвиля» в Тернополі письменниця Ірина Мацко презентуватиме аудіоказку «Соломійка в країні байдужості». Це відбудеться в Центральній міській бібліотеці о 14-й годині. За її словами, писали та озвучували казку 19 дітей, 8 з них з порушеннями зору. В ході того, як ми почали працювати і взагалі спілкуючись з людьми, які займаються інклюзією, я зрозуміла, що розділяти діток, які там мають обмежені можливості і які не мають обмежених можливостей, не варто. Їхні були побажання, яка головна героїня має бути, які персонажі, про що ми будемо писати цю казку. От була така теж, ну якби, постановка питання, що, яка проблема буде в цій казці. І ми разом з ними, вони навіть це підказали, дійшли до того, що найгірше – це байдужість. Тому «Соломійка в країні байдужості». Презентація вже самих аудіофайлів Оксаною Ратушняк. І ми побачимо і фото, і відео, як проводилися і заняття, і запис в студії. За словами Ірини Мацко, кошти на цю книгу збирали волонтери. Це близько 5 000 гривень. Зараз казку друкують шрифтом Брайля. Її презентують наступного року. Також Ірина Мацко презентуватиме аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української» для учнів 3-4 класів. За її словами, обидві аудіокниги записали під час проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Він тривав приблизно півроку, каже Ірина Мацко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.